Як навчити вашого папугу виконувати команди? Все просто. Берете папугу і кожного дня витрачаєте час на його навчання. І незабаром птах порадує вас легкими трюками та виконуванням простих команд. Ось, наприклад, як наша пташечка. Чіпа, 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 птічка дорогая. Ай, мой мальчик. Іди, іди. О. А хто ругає? Хто ругає? Девочка скандалистка. Чипушка, чипуша. Мальчик хороший, да. Чипушка, чипушка, чипушка. Чипа. Чипа, умри. Умри. Ай, молодец. Птичка хорошая. Молодец. На пальчик. На... Молодец. Молодец. На жордочку? Хорошо. Хорошо. Ты мой золотой такой. Ты моя птичка. Птичка хорошая. У птички крылышки красивые. Вот такие крылышки. Да. Чипушка орел. Ай, красивый. Ай, да. Чипа, умри. Ай, хорошо. Вставай, вставай, молодец. Ай, чіпа, чіпа на жордочку. Птах з задоволенням виконуватиме будь-що, якщо ви не забуватимете годувати його смачненьким. Будете щоразу хвалити і гладити пір'ячко. Береш в ручки його. Він вже розуміє, що потрібно лежати. Умри, лежати, кайфувати. Загорать. Ой, мой хороший. Птичка устала, птичка хочет отдохнуть. Молодец, Чипушка. Ай, птичка красивая. Жордочка, иди сюда, иди на жордочку. Чип, иди на жордочку, иди, любимый. Чипушка. Чипушка. Ой, кто здесь? Кто здесь? Чипушенька. Чипа на жордочку, Чипа, молодец. Ці прості умови, за яких практично будь-який папуга перетвориться на вундеркінда. Але, звісно, головне – це ваша наполегливість і терпіння, без яких навчання просто неможливе. Ай, чіпушка хороша. Зараз чіпу будуть літати перышки. Чіпа птічка дорогая. Чіпа умер. Чіпа ожил. Молодець. Чипа нямкает всех. Ай, так. О, массажик. Смотри, как массажик любит птичка. Массажик любит наша птичка. Ай, хороший. Орел. Орел. Вот так. Орел наша птичка. Отже, будьте лагідні до своїх папужок. Не забувайте про заохочення за допомогою смаколиків та голосу. А ще, якщо ви тільки збираєтесь купити хвилястого папугу собі додому, то обираючи, зверніть увагу, аби птах був достатньо активним та кмітливим. Це допоможе вам з ним у подальшому навчанні.